Будинок Віталія Карпенка розташований на одній з вулиць, якою проїжджають фури. Чоловік говорить, окрім розбитих доріг, ще низка незручностей. Мені особисто, як жителю Баштанки, неприємно чути і бачити те, що дороги вбиваються, те, що діти, які можуть проходити по вулицях, вони можуть награждатися на небезпеку, те, що може бути загазованість на вулиці, ну і тому подібні речі. Віталій Карпенко говорить, на ситуацію терміново має вплинути міська та обласна влада. Ця дорога загальнодержавного значення. Складається таке враження, що влада просто перекладає бумаги, робить якісь відписки і не зрозуміло, що проїсходить. А по суті, нічого не робиться. Валентин Галенда, представник дорожнього контролю, говорить, гребля, через яку їдуть фури, аварійна. Люди бояться, вона не витримає навантажень. Це намагаються пояснювати і водіям великовантажних машин. Скажіть, будь ласка, коли ляже наша гребля, кудою ви поїдете? Ви кажете, об'їзною нельзя, полями не виходить, все, і гребля лягла. Все одно ви знайдете вихід, кудою їхати. І більшість водіїв з розумінням відносяться, розвертаються і їдуть іншими шляхами, точно якими я не знаю. У міській раді ситуацію тримають на контролі та неодноразово питання греблі виносили на екологічну комісію, говорить заступник міського голови Володимир Драгуновський. Ми доказували кілька разів на цих комісіях екологічних. Ми розказували, що якщо ці фури будуть мотатися і плід по Баштанці, не буде об'їзної дороги, буде екологічна катастрофа. У нас там проходить колектор по вулиці Театральній, да. І ви представляєте, яка може бути ситуація. Рветься гребля, уходить наш ставок, рветься цей колектор, це все по балки, рветься другий ставок, а там у нас сирзавод та чесні. Це все йде в Інгул. А Інгул куди подає? Чорне море. Представник громадської організації «Дорожній контроль Баштанка» Валерій Бабич розповідає, міська влада допомогла привести до ладу дорожні знаки, які раніше були зафарбовані та поламані. Але, каже чоловік, ще багато роботи. Тож виходитимуть щодня і не пропускатимуть фури до міста. Наша ціль – змінити цю ситуацію, тому що зараз збір урожаю, і ми переживаємо, боїмося за те, що наша гребля просто не витримає оцього навантаження. Не витримає навантаження, і тоді ми будемо кілька років чекати на її відбудову, на її реконструкцію. Олександр Славінський, голова Баштанської районної державної адміністрації, телефоном розповів, найближчим часом зроблять аварійний ремонт об'їзної дороги, аби фури не заїжджали у місто. Це той ремонт, який буде здійснюватись в аварійному порядку, тобто зараз. Зараз період в літній період до того, як буде підписаний договір на проведення середньопоточного ремонту. Шестикілометровий відрізок дороги національного значення Н-11 об'їзну навколо Баштанки планують відремонтувати вже в цьому році. Під час ми вчора їздили до проєктанта. Зараз вже вчора ми туди їздили і проєктант, деякі люди місцеві сьогодні приїжджали, вони бачили вже роботу. Ми брали деякі заміри для розуміння всієї конструкції. Робимо проєкт. Плануємо зробити, будемо казати, нормальний ремонт, повноцінний даної дороги. На даному етапі намагатимемось зараз зробити дорогу проїзною, аби люди могли їздити, і працюємо над проєктною документацією. Валентина Гурова, Вікторія Андрушків. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Thank you.